Вирішив замінити у суматорах-дільниках 2.13.1. гуано коннектори Ф, у яких центральний контакт складається з лепеска, але виконаний він з м'якою жесті, тому постійний неконтакт контакт, повністю замінити на SMA, або вирізати оцей коннектор, або висверлити. Але середині був сюрприз. Дивимося, оце 2-1 дільник. Принцип роботи трансформатора такий. Центральний контакт, йде обмотка на один вихід, і з того ж центрального друга обмотка, зв'язана через фірітове пільце, проходить на другий вихід. Але тут не достає ще резистора. Добре, до нього ще повернувся. Беремо дільник 3 на 1. Тут такий сюрприз. Що всім сюрпризом сюрприз. Тадам перемичка між центральним третім та четвертим. Ось вона. Тобто вони взяли штатну схему транса 2-1. Та запаяли до 3.1 перемичку. А тепер повернемося до оцього. Цікаво було, що це такий провід без емалі. А воно так і є. Бачимо, так? Тут повинен бути лак, але його немає. Замикає між собою. А може і всередині замика. Там, де повинна бути ізоляція, але її немає. Теж таке саме тут. Бачите, так? Отакий От ось бренд Алда.